обласної ради. Дякую. Як ви це прокоментуєте? Дякую. Я думаю, що в залі сидять люди, котрі тривалий час працюють з інформацією, оскільки ви всі надійники, і здатні перевіряти те, що дуже часто проголошується в вигляді політичних заяв і політичних речей. Тобто вся інформація, яка була озвучена фронтом, вона надумана, не відповідає дійсності, і, ну, чесно кажучи, навіть цього часу ніхто не питав, я не вибачаю за цим документувати про те, що воно існує. Претензій ніяких не надходило, підстав, які ви службових перевірок немає, і, ну, я так розумію, що я вже казав, як ми знаєте це інтерв'ю, що, ну, в мене там свої моменти з кожної політичної сили, це такий один з напевно з тих моментів.